У цій столітній будівлі волонтери благодійного фонду «Карітас Надвірна» будують прихисток для людей, які через повномасштабну війну були змушені залишити свої домівки. Двоповерховий будинок розташований у селищі Битків Надвірнянського району. Вже декілька місяців тут триває ремонт. Ми активно розпочали фазу ремонту, перекриваємо покрівлю даного приміщення, також здійснюємо внутрішні роботи, також модернізовуємо систему опалення. Приміщення, вроді, ми так знаходимося далеко від населеного пункту, але тут є передбачене водопостачання, тут є передбачена каналізація, тобто тут є передбачений і газ навіть проведений. Тому тут вся інфраструктура дозволяє, щоб тут комфортно проживали люди. Для переселенців волонтери облаштовують 16 кімнат. Тут зможуть жити 110 людей. У користуванні нових мешканців будуть 2 поверхи, кухня, пральня та дитяча відпочинкова кімната. Будівлю у довгострокову оренду благодійному фонду «Карітас» передала Пасічнянська сільська рада. За словами голови Андрія Гунди, цьому будинку понад 100 років. Його звів на початку ХХ століття польський магнат. Тут розташовувалося правління тогочасної нафтової компанії. Часом, після Другої світової війни, це приміщення тут проживала величезна кількість людей, і вже за незалежної України це стало лікарнею. Ми хочемо піти набагато далі, ніж просто, щоб переселенці тут проживали. Ми хочемо, щоб вони паралельно і працювали. Тут поряд є будівлі, де ми плануємо зробити пекарню і швейний цех, щоб це було все в комплексі, тому що людина має працювати, має себе в русі бути, тому що вони часто падають в депресію з цих військовими діями, важко їм переживати це психологічно, а найкращий вихід – це трудотерапія. Оскільки будівля історична, для реконструкції будинку запрошували архітекторів, каже логіст благодійного фонду «Карітас Надвірна» Василь Будзак. Вони розробили планування, яке забезпечує збереження історичної цінності приміщення. У деяких кімнатах залишать старі пічки з кахелю та дерев'яні сходи. Наша задача була, щоб максимально залишити ті елементи тої старовини і поєднати їх з сучасним ремонтом. Тому ми вирішили залишати також в всіх кімнатах, де це можливо, залишати двері, тому що вони є ще із тих часів, пічки. Також ми можемо бачити, який тут паркет, і ми його будемо максимально старатися відновити. Ми вже говорили про це із спеціалістами, і вони кажуть, що є на це можливість. Навіть такі елементи, як вікна, ми повністю все не домонтовували і не вставляли, нові. Ми лише вибирали серединку, а оці рами, так звані, ми залишали їх і лише туди вже вставляли ці віконні рами вже металопластикові. За словами Василя Будзака, бюджет цього об'єкту складає понад 2 мільйона гривень і реалізували його за підтримки іноземних партнерів «Карітас Корея». Капітальний ремонт у будинку планують завершити наприкінці лютого. Також волонтери хочуть облагородити територію навколо маєтку і вже після цього заселити перших мешканців. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.